Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У селі Угринь Чортківського району сьогодні підраховують збитки після негоди, повідомила голова Заводської територіальної громади Людмила Павлінська. Зазначив, впродовж 29-30 червня у цьому населеному пункті під час зливи затопило 6 підвалів, зірвало дах, вимило 2 городи і знесло 2 містки через потік. Це городи жителів села Угринь Чортківського району. Через негоду тут повимивало картоплю, цибулю, положило кукурудзу. Також нанесло багато сміття. Був що, бо той вже не. Ми все зібрали. Затопило город. В підвалі 30 відер води з підвалу винесли. Понаносило. Староста села Угринь Володимир Плішка показує наслідки негоди. Три з половиною години просто без перестанку ляло. У нас так, тут один потік йде за лісся, другий потік йде так почти сніг, лисою теж сходить вода і він сходиться на цій території. І тоді дуже почав дощ і почав людей тут затоплювати. Вода вийшла, зросла повністю і вийшла на під будівлі. Сміття нанесло, цей місць забрало повністю, другий місць з тієї сторони теж я забрало повністю. Ганна Голод веде нас на своє подвір'я. Каже, дощ змив місток через потік, яким вона ходить на роботу. Жінка розповідає, через зламану кладку ніхто із сусідів не міг прийти і допомогти. Стала буря, вітер і почав такий дощ, як з відра. І все, і то почало нести, і прийшла до кухні, повно води. В ямі повно води, ми не могли ні зробити. Аж тоді, як стихомірили, ми тоді все робили. А самі черпали воду? Ну, до сестру, а хто тут? Ну, сестра і я на чому було. І більше нікого нема. Петро Мирлавський показує, як вода вимила землю з подвір'я. Каже, дощ вибив стіну у літній кухні і затопив зерно. У цьому підвалі чоловік тримав картоплю і буряки. Зараз тут вода. Пішла гроза, замило кут хати, нанесло шар 20 сантиметрів ґрунту, пісок, намул. І в зв'язку з тим в ямі з'явилася вода десь до 2 метрів. Затопило яму, зараз покажу. Також затопило подвір'я. Зерно намочила? Намочила, от зерно стоїть, а я трохи виніс зерна, що сухе зерно зібрали, з дітьми вчора знесли, а остальне отут мокре зерно стоїть. За словами голови Заводської об'єднаної територіальної громади, до якої входить село Угринь Людмили Павлінської, ліквідовуватимуть наслідки негоди за кошти місцевого бюджету. Ми власними силами, наше комунальне підприємство і староста села Угринь спільно з мешканцями села ліквідовували цю негоду. Будемо старатися компенсувати, оскільки в нас є програма така спеціальна для надзвичайних ситуацій, прийнята в селищній раді. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. Жителька села Угринь Чортківського району Христина Мармус показала нам відео за 29 червня. За її словами, знімала вона близько 19-ї години ось вулиці Чорна і Шевченка, де потік вийшов із берегів. У селі Стіжок Шумського району зафіксували спалах африканської чуми. У двох приватних домогосподарствах, які межують між собою, виявили 21 заражену свиню. Львівська лабораторія ветеринарної медицини, куди відправили ПАТ-матеріал, підтвердила діагноз. Про це повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби Наталія Грисько. Наразі заражених свиней спалили на місці ураження, провели дезінфекцію. Також відбулось засідання протиепізоотичної комісії, на якій прийняли декілька заходів щодо недопущення поширення інфекції. Зокрема, оголосили 40-денний карантин в радіусі 3 кілометрів від місця ураження, встановили один стаціонарний пост і зону нагляду. Сьогодні представники Держпродспоживслужби виїхали у карантинну зону. Прокоментувати ситуацію обіцяють у другій половині дня після повернення до Тернополя.
Стан таксиста водія легковика «Шевроле Авео», який потрапив у ДТП на вулиці Текстильній сьогодні, задовільний. Наразі він перебуває в ортопедичному відділенні університетської лікарні. Про це нам повідомив головний лікар університетської лікарні Василь Бліхар. Попередньо медики зафіксували у чоловіка закриту черепно-мозкову травму, струс мозку, забій потилиці і закритий перелом правого зап'ястка. Внаслідок ДТП у лікарню доправили і 61-річну пасажирку. У неї закрита черепно-мозкова травма, струс мозку і закрита травма голови та грудної клітки. Наразі вона перебуває у реанімаційному відділенні лікарні швидкої допомоги. Її стан розцінюють як середньої тяжкості. Про це нам повідомив завідувач відділу політравми лікарні швидкої допомоги Едуард Ремезюк. Зазначу, близько другої ночі у Тернополі на вулиці Текстильній трапилось ДТП за участі трьох автомобілів. Зіткнулись «Мерседес», «Шевроле Авео» і «Мерседес Віто». Про це повідомила прес-секретар патрульної поліції області Оксана Смільська. За її словами, водій легковика «Мерседес Віто» з місця аварії втік. Водія і пасажирку «Шевроле Авео» госпіталізували. На місце події виїжджали працівники слідчо-оперативної групи. Наразі вони з'ясовують обставини автопригоди. Сьогодні розпочалась реєстрація електронних кабінетів, через які абітурієнти подаватимуть заяви на вступ до українських вишів. Системою можуть скористатися ті, у кого є атестат про повну загальну середню освіту і результати ЗНО 2016, 2017 або 2018 років. Зазначу, цього року вступник має самостійно розрахувати середній бал атестата. Подавати заяви до українських вишів абітурієнти зможуть 12 липня. Більше про реєстрацію дивіться у матеріалі нашої кореспондентки Світлани Шумної о 17-й годині. Сьогодні хлопці і дівчата із Тернопільщини та інших областей приїхали на духовний і фізичний вишкіл для молоді під назвою «Лисоня». Організував табір Тернопільський осередок молодіжного націоналістичного конгресу. У програмі гутірки з лідерства, пейнтбол, водні ігри, регбі, смуга перешкод, вечірні ватри і ранкові руханки. Триватиме табір з 2 до 7 липня у долині Змій, неподалік села Саранчуки Бережанського району, повідомив керівник молодіжного націоналістичного конгресу Микола Месак. У Микуленцях завершився чемпіонат області зі спортивного туризму серед дорослих. За кубок 3 дні змагалися 7 команд зі Зборова, Микуленець, Козови і Тернополя. За результатами 3-го дня змагань перше місце виборола команда «Микуленці-1», друге – «Козова» і третя – команда «Тернопіль». У загальному заліку чемпіоном області стала команда «Микуленці-1», друге і третє місця у команди «Тернопіль» та «Еверест-2» зборів. Обласні призери представлятимуть Тернопільську область у вересні на чемпіонаті України зі спортивного туризму серед дорослих, повідомила суддя обласних змагань Юлія Радецька. І 4 срібних і 2 бронзові медалі привезли тернопільські спортсмени із всеукраїнського чемпіонату з пляжного волейболу для людей із вадами слуху. Змагання відбувалися у Києві. Загалом у них взяли участь майже 1 сотня спортсменів. Тернопіль представляли 3 команди у віковій категорії до 21 року. 2 місця на чемпіонаті з пляжного волейболу зайняли Софія Яцькова і Марія Михальчук. 3-й – Вікторія Антонюк, Вікторія Вероніка Чубата, Андрій Грушка та Олег Петлюк. Детальніше розповідає тренер з волейболу ЮСШ «Інваспорт» Петро Ніколюк. Яцькова Софія і Михальчук Марія. Вони боролися, вийшли в фінал і боролися за 1-2 місце, але там було, в принципі, важко боротися, бо з тої сторони команда з Одеси була дефолімпійська чемпіонка, проти нас і грала. Великий досвід і зовсім інша гра. Інша команда в тій самій категорії до 21 року народження, тільки ми грали в іншій підгрупі. І так вийшло, що вийшли теж до півфіналу. В півфіналі ми виграли і вийшли до фіналу. У Вужгорода виграв закарпатської команди, вийшов до фіналу. І в фіналі грали з командою Києва, де також перемогли 2-0. Це Антонюк Вікторія і Чубата Вікторія. Хлопці у нас також перемігши в півфіналі команду з Кіровограда, вийшли до фіналу і боролися за 3-е місце з Волинню, команда з Волині. І поки що це всі новини. Більше вам розповість моя колега Марія Котенко о 17-й годині. А я бажаю вам вдалого продовження дня і до зустрічі в ефірі завтра.
Дякую.